Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля». Шановні колеги, шановні українці, підніміть свої платіжки за останні кілька років на газ, і ви побачите, що кількість газу, який ви споживаєте, виросла більше як на одну третину, при тому, що помешкання те саме, опалювані прилади ті самі, середня температура на вулиці одна й та сама. Але виникає питання, чому більше як на одну третину виросла кількість газу, яку ви споживаєте. Давайте в цьому розберемось. Газ, який ми зараз отримуємо останній час, він не відповідає не тільки європейським стандартам, він не відповідає і тому старому радянському стандарту, який був ухвалений ще 27 років назад. У 1988 році був ухвалений радянський стандарт щодо якості газу, і цей стандарт зараз використовується в Україні. Якість газу визначається його калорійністю, тобто кількістю тепла, яке виділяється після його спалювання. Радянський стандарт передбачає 7600 кілокалорій тепла, який виділяється від спалювання 1000 метрів кубічних. Коли розпочався опалювальний сезон, то більше як 15 мільйонів сімей зараз є заручниками ситуації, в якій вони опинилися. Крім того, що ми маємо сьогодні абсолютно неадекватні, злочинні, я би навіть сказав, завищені ціни на газ, ми маємо ще низьку якість газу, а кількість газу, яку ми споживаємо, напряму залежить від її якості. Чим вища калорійність газу, тим менше газу ми споживаємо. І навпаки, чим менша калорійність газу, тим більше лічильник крутить, рахує наші з вами гроші, і ми сплачуємо не за газ, який ми отримуємо, який ми спалюємо, а в тому числі і за повітря, і за інші домішки в тому брудному газі, який в нас є. Ринок газу сьогодні зосереджений на 70% в руках олігарха Фірташа. Інші компанії належать іншим офшорним компаніям, «Укрнафта» контролюється Коломойським, а органи влади і уряд сьогодні роблять все можливе для того, щоб інтереси саме цих олігархів захистити. Україна відмовилась від голки газової Росії, і в цьому році більше як 70% газу ми отримуємо з Європейського Союзу. Але виникає питання, чому європейський газ, який в Європі є більш якісний, не доходить до українського споживача? Виникає питання, чому той газ, який ще за радянськими стандартами в Радянському Союзі горів голубим кольором, блакитним кольором, сьогодні горить і жовтим, і червоним, і будь-якими іншими кольорами. Ми розцінюємо як політична партія «Воля» цей факт як оборудка з газом на рівні держави, де ми не маємо забезпеченої якості газу і ми не маємо доведеної тієї якості європейського газу до споживача, яку ми купуємо у Європі, а натомість маємо газ ще нижчої якості, чим мали за часів Радянського Союзу. Сьогодні кожен українець за брудний так званий газ платить 7188 гривень, хоча більшість країн Європи практикує оплату газу не за метрами кубічними, а за якістю і за калорійністю газу, який споживає. У Голландії калорійність газу мінімальна, складає 10731 кілокалорій. В Данії мінімальна калорійність газу складає 12396 кілокалорій. В той час середні показники по Європі – це близько 11 тисяч кілокалорій за 1000 метрів кубічних. Ми підписали угоду з ЄС, і в угоді чітко написано, що Україна взяла на себе зобов'язання з енергоефективності. Але коли ми говоримо, що таке енергоефективність по-українськи, то це означає, що це 10 пар шкарпеток, це додаткові одіяла, це тепла одежа, і це неможливість українцям спалювати газ, тому що він дорогий. Тому що українці не здатні і не можуть оплатити за той газ, тої низької якості, який вони сьогодні отримують. І це, на думку урядовців, є енергоефективно. І Україна, на думку урядовців, таким чином стає енергоефективною. Відсутність контролю газу за незалежними структурами і саме відсутність того, що незалежні структури повинні би контролювати газ, приводить до того, що всі лабораторії, які сьогодні є в Україні, належать, власне, облгазам або іншими газовими компаніям. Відповідно до Конституції України, держава просто зобов'язана захищати інтереси споживачів і забезпечувати і гарантувати належну якість товарів і послуг, які постачаються. Ми, як політична партія «Воля», внесли законопроект 3248, який передбачає те, щоб на рівні законодавчому була встановлена мінімальна вимога до якості газу. На наш погляд, мінімальна вимога до якості газу повинна бути не менше, яка є в Європі – це 9 тисяч кілокалорій. Якщо українці сьогодні сплачують фактично європейську ціну за газ, то ми повинні отримувати так само європейську якість газу.
Вчора на профільному комітеті паливно-енергетичному, користуючись тим фактом, що більшість депутатів, які були співавторами нашого законопроекту 3248, а це є депутати від усіх політичних партій, від усіх фракцій в парламенті, комітет завалив наш законопроект, визнавши те, що він не потребує ухвалення і визнавши його таким, який не є важливим для України. Шановні українці, ми звертаємося сьогодні до вас, ми звертаємося сьогодні до керівництва Верховної Ради про те, щоб законопроект 3248, який на законодавчому рівні встановлює мінімальну вимогу, мінімальну підкреслюю вимогу, яка встановлена в Європі, 9 тисяч кілокалорій, в обов'язковому порядку був включений у порядок денний і розглянутий у Верховній Раді. Адже ми з вами сплачуємо величезні кошти за газ не тільки тому, що в нас є неадекватні ціни за газ, а ще й тому, що ми отримуємо неякісний газ, і кількість споживання такого газу є фактично набагато більше, чим мало би бути. Ми звертаємося до всіх притомних, до всіх патріотичних, до всіх депутатів Верховної Ради, які дбають про український народ. Ми звертаємося до всіх підтримати нашу ініціативу, підтримати законопроект 3248, проголосувати його, включити його в порядок денний. І на кінець, за 27 років з моменту ухвалення нашого радянського старого стандарту, переглянути ті вимоги до якості газу, які ми повинні мати сьогодні, споживаючи саме європейський газ належної і хорошої якості. Дякую вам за увагу.